населення для Ільмі Умерова. Такий вирок одному з лідерів кримсько-татарського національного руху присудив підконтрольний російській владі Сімферопольський районний суд. Окупаційна влада Криму звинуватила Умерова у закликах до сепаратизму і зазіханні на територіальну цілісність державних кордонів Росії. Закати проти нього почалися по тому, як в ефірі кримсько-татарського телеканалу АТР він заявив про необхідність повернення Криму Україні. Утім, і після вироку Умеров не змінив своїх поглядів. Я не меняю убеждений, не меняю своего мнения. Я остаюсь убежденным сторонником возвращения Крыма в Украину. Считаю аннексию аннексией, оккупацию оккупацией, а нынешнюю власть преступной. Неправомірний вирок. Умерову вже засудили президент та МЗС України. Вони закликали міжнародних партнерів посилити тиск на Росію, аби та перестала переслідувати українських громадян в окупованому Криму та звільнила політичних в'язнів.